якісне. Відбуваються такі явища, як наповнення цього келиха, контейнера жіночого на 20%, 30% і нижче. Але ми зараз в силі впливати на те, яким чином ми наповнюємо себе і як ми користуємося тим, що оточує нас в інформаційному просторі. Коли ми говоримо про сучасний стан розвитку нашого суспільства, я думаю, що, хоча не хочеться згадувати такого слова, як війна, але все-таки коротко пройдемо цю тему. Коли ми говорили про раніше, про класичне визначення війни, яка відбувалася раніше, існує така міфологічна класифікація. Війна Ареса – це коли в бій вступали чоловіки і просто використовувалася фізична сила. Війна Афіни – це була війна, яка використовує певні стратегії і якісь такі хитрощі для досягнення свого впливу і розподілу сили і влади. А на даний момент ми усі є свідками цього такого явища, як війна Аполлона. Це війна за зміст, за створення навколишнього світу. Тобто це вже інформаційна структура, і всі ми живемо з вами зараз в такому інформаційному оточенні, яке має на нас вплив. І воно навколо нас створюється не просто так. І лише психологічно сильна особистість, психологічно сильна жінка може наповнити себе тією інформацією, яка потрібна їй, і відфільтровувати її для того, щоб бути наповненою і могти віддавати цю інформацію іншим людям у навколишній світ. І підтримувати відповідно своє оточення, викликати в нього інтерес і користуватися якісними знаннями. Відомий журналіст Карл Дженсен, який працював в Америці, він проводив дослідження про те, яким чином у засобах масової інформації відбувається процес дезінформації, яким чином новини створюються з іншого боку і висвітлюються під різними точками зору і різними баченнями. І в результаті свого дослідження він ввів таке поняття, як інформаційний фастфуд. Інформаційний фастфуд – це та інформація, яку ми споживаємо, але не отримуємо від неї жодної користі. Це та інформація, яка ніби дає нам дуже великий заряд енергії, заряд емоцій, але в результаті після того, коли ці емоції приходять, ми відчуваємо певну спустошеність. У даному випадку ми можемо провести паралель між тим, як ми споживаємо фастфуд і як ми споживаємо нормальну їжу. Тобто, коли ми заходимо в Макдональдс, ми знаємо, або в ресторан, або в інший ресторан швидкого харчування, ми знаємо про те, що нам треба з'їсти дуже швидко, ми знаємо, що там їжа не дуже якісна, але вона нам дає відчуття ситості на кілька годин. Відповідно, про інформаційний фастфуд можна сказати так само. Давайте з вами проведемо експеримент маленький і спробуємо згадати. Напишіть, будь ласка, в чат, як ви думаєте, які телепередачі, які новини, яку інформацію ми можемо віднести до інформаційного фастфуду. Що входить в поняття інформаційний фастфуд? Яка інформація, наприклад, з вашого власного досвіду є для вас оцим інформаційним фастфудом? Що можна? Телепроекти, так, дякую. Тобто різноманітні телепроекти, такі як шоу талантів, ці всі шоу, які співають, танцюють, показують себе, так, ток-шоу, так, серіали, реаліті гарячі новини, так, дякую, серіали, щось на серіалах у нас сидить. Анонси новин, так. От цікава відповідь, оці Таня Сучкова написали, що анонси новин. Анонси новин і новини також. От оці два таких нюанси Карл Дженсен називав їх як йо-йо новини. Це новини, які є ні про що. Тобто ми бачимо заголовки, ми бачимо однакові картинки, однакові ситуації, однакове висвітлення тих же самих подій, але при цьому всьому ми не отримуємо інформацію. Тобто заголовок повторюється під різними формами і різними назвами. Так, далі різні новини, різні шоу, гарячі новини. Тобто ми гарячі новини, ці от анонси новин, ми їх можемо так само донести як інформаційний фастфуд, у них є окрема ніша оці йо-йо новини. Коли ми говоримо про реаліті-шоу, про серіали, про різні телепрограми, телешоу, ми можемо говорити про
заміну емоцій. Тобто, коли ми слідкуємо за життям героїв серіалу, або коли ми слідкуємо за різними шоу, тоді ми проживаємо чиєсь життя, проживаємо чиїсь емоції, і нам їх вистачає на деякий час. Але насправді ми залишаємося на місці. Цікавий факт про те, що споживаючи фастфуд інформації, мозок людини звикає до швидкої заміни через те, що нам не вистачає інформації, не вистачає якості інформації, і ми знову черпаємо її і знову йдемо до цих шоу. Це відбувається настільки швидко, що самі нейрони головного мозку змінюються. І людина, яка підсіла на цей інформаційний фастфуд, вже не може фільтрувати інформацію, вона вже є залежною від нього, і мозок її налаштовується на сприймання швидкої інформації, відповідно концентрація пам'яті зменшується. І коли людині, яка займається цим споживанням фастфуду, дати прочитати книжку, вона може зосередитись на 4-5 сторінках, а потім в неї зосередження, сам процес зосередження викликає велике роздратування. Цікавим таким дослідженням було існує таке дослідження про стилі харчування. Стилі інформаційного харчування, і ми можемо провести паралель із харчуванням, яке ми споживаємо як їжу, і можемо провести паралель із інформаційним харчуванням. Ми знаємо, як харчуються студенти, ми знаємо, як харчуються повари, тобто люди, які вміють самі готувати їжу, і маємо гурманів. Відповідно, мозок наш сприймає інформацію як їжу. Для тіла ми їмо фізичні фрукти, фізично овочі, фрукти. Бачу, Оксана Валієва написала повідомлення, не зрозуміло. Тобто для організму ми вибираємо овочі, фрукти, їжу, тобто фізично. Для тіла і для розуму свого ми вибираємо їжу інформаційну. І якщо ми говоримо про стилі харчування, ми зараз будемо виявляти їх і скажемо, наскільки відсотків вони проявляються саме в нас. Прослідкуємо за собою. Стиль харчування студентів. Як харчуються студенти? Вони перекушують що-небудь і особливо добре готуються і особливо багато їдять такої їжі, яка є не корисна, а яка дуже швидка. Тобто, наскільки, давайте прослідкуємо, на вашу думку, наскільки відсотків зі 100 у вашому стилі інформаційного харчування проявляється цей стиль харчування студентів? Тобто, як часто ви поглинаєте різноманітну інформацію, яка просто підходить вам для того, щоб заповнити свій мозок і просто якби чимось наповнитися. Так, 10%, дуже добре. 20%, 10%, 15%, 3%. Тобто у нас тут іде досить низький відсоток. Далі Сергій 30%, все-таки 30 і 40% це все-таки відсоток великий цього харчування в стилі студента. Існує 20%. Тобто ми побачили, що в принципі найбільший відсоток, бачу Сергій і Ольга, ну і Наталія так 20%, тобто і Алла 20%, бачу, тобто досить такий великий відсоток, я б сказала, цього харчування в стилі студент. Коли ми говоримо про харчування в стилі повар, тобто повар – це людина, яка сама собі готує їжу і сама знає, які інгредієнти їй приносять користь. Тобто це людина, яка незалежно може сортувати інформацію і використовувати її для себе, для свого розвитку і знає, які овочі, які фрукти, які вітаміни, а що таке калорії. І може приготувати собі їжу самостійно. Давайте прослідкуємо так само у відсотках, наскільки цей стиль харчування інформаційного виявляєте саме у вас. І наскільки ви вмієте готувати для себе інформаційно корисну їжу. 75%, дуже класно, 50, 60, дехто на 20%, 50%. Саме високий валентинний відсоток, 90%. Досить відсотки високі, тому що ми всі зібралися, ми вже після тренінгу, ми вже дещо знаємо, дещо вміємо, спілкуємося, в принципі, з корисними нам людьми.
Але все ж так само у нас є і низькі відсотки. Так, дякую. І особливий стиль спілкування це є стиль поглинання інформації, споживання інформації це є гурман. Гурман це вже людина, яка навчилася бути поваром. Це людина, яка вже знає, які інформаційні калорії вона має, які калорії треба інформації уникати, знає, які корисні завдання, корисну інформацію, яку вона може отримувати. І вона знає вже, яким чином приготувати собі якісну їжу. Але вона вже навчилася коштувати, і вона вже навчилася відчувати цей смак. І для неї, для такої людини, цікаво інформаційне гурманство. Тобто це люди, які вчаться в інших, які слухають інших людей, які коштують від них інформацію і черпають щось нове від таких людей, яких називаємо ми сильними або людьми нашої мрії, тобто людей, які для нас є значеними. З одного боку, це вже високий рівень, це вже рівень самостійного відбору інформації і плюс запозичення чогось нового від інших людей, які мають більше сили і більше знань. Але з іншого боку, це так само якась частинка того харчування, яке дається гурманом. Тобто, якщо не гурман, яка дається іншою людиною. Тобто гурман з одного боку вже самостійно і черпає щось нове, але з іншого боку дуже важливо знати, від кого ти черпаєш, і знати, що ця інформація, яку ти смакуєш уже по-новому, є якісною. Напишіть, будь ласка, так само у відсотках, наскільки у вас виявляється цей стиль інформаційного харчування, саме гурманський такий стиль інформації. Це так само у нас досить невисокий відсоток, саме 90, 30%. Тобто ми можемо побачити про те, наскільки якісно ми споживаємо інформацію, і можемо виділити для себе той рівень, на якому ми перебуваємо в інформаційному потоці. Це нормально, якщо ми розвиваємося з одного рівня на другий і потім переходимо на третій. Бачу 60%. Тобто так само бачимо, що тут є різні рівні спілкування і різні рівні інформаційного харчування. Будемо переходити до інформації нашої далі. Тобто ми з вами вже поговорили про інформаційний фастфуд, ми поговорили з вами про стилі харчування студент, повар і гурман. І знову ж таки переходимо до наступного слайду і будемо з вами говорити про інформаційних донорів і інформаційних вампірів. Навколо нас завжди така позитивна картинка вампірів. Навколо нас завжди знаходяться люди, котрі так само передають інформацію. І відповідно ми так само є людьми, які передаємо інформацію або отримуємо інформацію. І залежно від того, якою інформацією ми наповнені, ту інформацію ми віддаємо або забираємо. Напишіть, будь ласка, серед ваших знайомих, давайте напишемо просто кількість, так? Давайте визначимо, чи є серед ваших знайомих і кола спілкування такі вампірчики інформаційні. Кого є, ставимо плюси. Кого нема, ставимо мінуси. Є. Добре. Добре, нічого немає, звичайно. Так, Наталя вже обмежена, напевно, спілкування з такими людьми і вміє сортувати, відсортовувати оцих вампірчиків від себе. І напишіть, будь ласка, як часто у своєму спілкуванні саме ви є оцим інформаційним донором. Тобто, наскільки часто зі 100% ви віддаєте хорошу інформацію. Як часто ви передаєте інформацію позитивним людям? Наприклад, давайте проаналізуємо ваш минулий місяць. Тобто, наскільки часто зі 100% ви можете віддавати позитивну інформацію. Дайте просто чесну відповідь самі для себе. 50%. Тобто, є у нас так само рівень вищий позитивної інформації. Позитивну інформацію я не говорю про те, що це інформація про віру в себе, віру в майбутнє, про ці афірмації і програмування, а саме про якісну інформацію, яку ми використовуємо для себе, але ми водночас можемо нею ділитися. Так, бачу, є у нас досить високі відсотки.
Це дуже добре, ну і відповідно є трішки інші відсотки. В даному моменті треба відслідкувати за собою цю поведінку, коли ми передаємо інформацію, яка є некорисною і не приносить користь. Зараз ми далі будемо мати з вами деякі запитання про інформацію, ту ж саму від інформаційних вампірщиків і про інформацію фастфуду. Ця інформація, яка виставляється в інтернеті, в телебаченні, по різних засобах масової інформації, і та інформація, на яку ми вплинути не можемо, події, яких ми змінити не можемо, але ми все-таки переживаємо їх, хвилюємося за них, призводить до того, що через деякий час після перегляду і оточення себе цими новинами ми маємо ефект завченої безпорадності. Тобто, проглянувши кількаразово одні й ті самі погані новини і роздумуючи над ситуацією, яку змінити не можемо, людина потрапляє під вплив цієї інформації, і в неї розробляється такий ефект безпорадності, коли вона вже не хоче, не може, нічого не буде робити. Це так само зроблено неспроста для того, щоб зламати людину і не дати їй розвинутися. Але водночас тільки сильна особистість, і саме психологічно сильна особистість може впливати і сортувати цю інформацію і протистояти цьому синдрому безпорадності. Якщо ми знову ж таки в даному випадку проводимо паралель з жінкою і келихом, який наповнений саме тут буде теж такий вже кислий компот, тобто в даному стані, в синдромі безпорадності, жінка є нецікавою, не приносить зовсім радості, не приносить якісної інформації, а просто цей келих з компотом, контейнер з тою кислою інформацією, він стоїть і сам собі псується. Якісні запитання, які ми маємо задавати, коли переглядаємо інформацію. Проаналізуйте, наприклад, вчорашній день і поставте собі запитання про інформацію, яку ви дізналися вчора. У нас іще будуть такі корисні запитання, але тут таких 4 основні запитання, які ми можемо використовувати завжди для покращення своєї інформаційної наповненості. Перше питання, яке ми особливо часто маємо задавати собі після перегляду інформації. Що я відчуваю після споживання даної інформації? Як ви думаєте, що ми маємо відчувати, які емоції у нас має викликати та інформація, яка є якісною для нас? Далі. Чи переконує мене ця інформація встати з дивана і почати діяти? Якщо ви бачите передачу, або читаєте книгу, або отримуєте якусь розсилку по інтернеті і отримуєте відразу бажання побігти, навчитися, купити, зробити, спробувати, тоді це якісна інформація. Інформація, яка вбиває, навпаки. Інформація, яка вбиває, навпаки, викликає такий пасивний стан. Так, саме так, Наталія. Стане наповненість і спокій. Це те, що має давати та інформація, яка є якісна. Відповідно, якщо ми маємо наповнення і спокій, ми його транслюємо в світ, ми його віддаємо, ми його передаємо. Так. Чи переконує мене інформація, ще одне запитання, чи переконує мене інформація досліджувати себе і свої ресурси, і чи дає мені ця інформація стимул для життя? Тобто, для того, щоб випромінювати бажання жити, треба хотіти жити. А якщо ми наповнюємо себе тим, від чого нам хочеться жити, відповідно, ми будемо хотіти жити, будемо рухатися і розвиватися. Карл Дженсен так само виділяв інформаційні калорії, від яких ми навпаки перевантажуємося і накопичуємо забагато інформації. Ця інформаційні калорії, вони відображаються на нашому тілі і на нашому... Тобто, якщо ми не віддаємо інформацію, ми її накопичуємо. І від цього накопичення інформації в тілі може виникати саме зайва вага, а в душі і в емоційному стані таке перевантаження, яке так само не є корисним. Тобто дуже важливо витрачати ці калорії інформації, яку ми отримуємо. Отже, ми знову ж таки з вами поговорили про інформаційні донори і інформаційні вампіри, ми проговорили синдром завченої безпорадності. Ще така частинка про інформацію, про особливості її сприймання. Конрад Лоренс, він був дослідником фізіології людини, говорив про те, що його дуже дивує, яким чином людина, яка досить вишукано підбирає собі інформацію та оточення, все ж не оточує себе якісним, не оточує себе тишею. Тобто
Дуже часто, коли ми перебуваємо наодинці з собою, ми заходимо додому після важкого напруженого дня і автоматично ми вмикаємо радіо, телебачення, тобто те, що дає нам звук. А якщо його вимкнути цей звук і залишитися наодинці саме звуком води, звуком сусідів, які там зверху пересувають шкафи, просто відчути тишину своєї квартири або свого простору, тоді ти мимовільно починаєш спілкуватися з собою і починаєш відчувати себе, свої потреби, те, що тобі хочеться зробити, те, що для тебе важливо. Наскільки людина це може собі дозволити або не може собі дозволити, залежить від її впевненості і її готовності зустрітися зі своїм світом. На Заході вже досить часто практикують таке лікування, яке називається терапія тиші. Хворого оточують звуками природи, шумом вітру, краплинами шумом краплин води, співом птахів, і саме тоді людина розслабляється, відключається від цього внутрішнього діалогу, відключається від неспокою, від динаміки і отримує оцей баланс, саме баланс інформації і гармонії. Тобто відбувається оце очищення і перезапуск самого контейнера інформації. Лікарі виділяють такий синдром телефону. Відомий терапевт Тамара Єрохіна говорить про те, що зараз клієнти і пацієнти стали набагато нервовішими, і їх неможливо вимкнути від мобільного телефону. Тобто людина є хворою і вона потребує лікування, але при цьому всьому є абсолютно неможливо відключити від зовнішнього світу. І оці ж пацієнти, котрі користуються терапією тиші, яку використовують на Заході, в західних клініках, відмічають, що після такого лікування в них з'являються нові ідеї, в них з'являються нові стимули, і в них починається якась нова частинка, новий етап свого життя. Терапію тиші, я думаю, може проводити кожен, але це собі потрібно дозволити. Вимкнути мобільний телефон, вимкнути різні радіоприймачі і телебачення, і зустрітися саме з собою. Ми говоримо про те, що для свого розвитку ми використовуємо дуже багато інформації, яку ми просто не використовуємо, але в пам'яті комп'ютера можна диск відформатувати, а в пам'яті людини інформація залишається на дуже довго. І все це складається саме в нейроні. Тобто ця зайва інформація, вона залишається в клітинах нервових мозку, і навіть якщо ми її забули, то вона підсвідомо, вона там все одно відпрацьована, і підсвідомо вона там записана в таких малесеньких клітинах. Принцип Шерлока Холмса говорить про те, що він свій мозок порівнював із російських слов, не знаю, чердак, з горищем. Тобто вся інформація, де у нас на горищі відбувається, яка в нас інформація на горищі лежить. Там якийсь старий велосипед, потрібні книжки, старий одяг лежить. І коли нам з того горища потрібно витягнути те, що нам потрібно, ми просто не встигаємо знайти і розвантажити ці всі завали, які там знаходяться. Відповідно, так само і з інформацією в мозку. Якщо ми накопичуємо і не сортуємо інформацію, тоді те, що треба, може залишитися непоміченим і не прийти нам на думку, коли нам це необхідно. І важливим таким нюансом і важливою потребою для того, щоб сортувати інформацію і сприймати її правильно, є саме вибірковість інформації, про яку ми будемо говорити з вами далі. Будемо говорити з вами про можливості вибору інформації від Ден Кеннеді, відомий психолог і соціолог, який досліджував саме вплив інформації на людину. І для того, щоб вибрати цю інформацію, він виділив наступні принципи. Він говорить про те, що інформацію потрібно брати лише ту, яка вам потрібна. Поставте, будь ласка, у відсотках, наскільки зі 100% ви берете собі ту інформацію, яка вам потрібна. Розподіліть, напишіть, будь ласка, скільки відсоток, і напишіть, скільки інформації потрібної, і відсоток, скільки інформації не потрібної. Ваше співвідношення – потрібна інформація і не потрібна інформація. 50 потрібно, так. Але все-таки 40% це лишня частина непотрібної інформації.
60-40, 70-30 не потрібно їм. 80, так. 80 потрібно, 70-30. Тобто ми бачимо, ну я вважаю, наприклад, що 40% це такий досить відсоток великий тієї інформації, яка нам не потрібна, і вона все займає так само нашу пам'ять і наші клітинки, вона записується так. 80 і 20%, ну ми тут вибралися всі такі досить роздвинуті. 65 і 35% таке співвідношення інформації, 80 і 20%. Так само він рекомендує користуватися новими технологіями, але не піддаватися їхній спокусі. Тобто, я дуже часто зараз бачу, що подорожуючи навіть в поїзді, недавно їхала з арт-практики з Києва і їхала до Луцька 6 годин з Києва. І за мною сиділа дівчина, яка всі 6 годин займалася чимось на мобільному телефоні, якимось там перекидалася повідомленнями, меседжами. Тобто телефони і смартфони, і ця вся техніка, яка придумана, вона нам повинна слугувати для того, щоб полегшити наше життя, але не перевантажити його зайвою інформацією і зайвими технологіями. Дуже часто є люди, які їдуть у відпустку, вони забирають з собою робочий ноутбук. Це так само з одного боку покращення життя, а з іншого боку зовсім немає переключення інформаційного переключення. Відкладайте і складуйте нетермінову інформацію. Тобто інформація, яка у вас є нетерміновою, ви можете залишати на потім і її перевіряти. Відомі бізнесмени навіть даються окремим людям. Я десь читала статтю про бізнесмена, який передавав таку нетермінову інформацію для перегляду своєї сину, в якому він платив там незначний відсоток за це. Тобто намагайтеся позбавити себе від тої інформації, яка вам не потрібна, і максимально по можливості делегуйте її. Не піддавайтеся чарівним пісням сирен. Якщо ми говоримо про міфи, то сирени – це були ті музи, які могли людину приспати, і потім з нею могло трапитися лихо. І сирени, коли ми говоримо про інформацію, це та псевдоінформація. Тобто краще створіть для себе надійні джерела інформації і не прислухайтеся до тієї інформації, яка є неякісною і може бути підозрілою для вас. Спеціалізуйтесь, але різноманітно. Ви маєте одну сферу життя, в якій ви є спеціалістом, плюс 2-3 сфери інтересів. Коли ви розпорошуєте свою увагу на різні сфери інтересів, відповідно, ви знову ж таки завантажуєте себе інформаційними повідомленнями, які не приносять вам користі. І дуже важливо знати, що ти шукаєш. Коли ми знаємо, що нам потрібно, ми можемо його відфільтрувати і витягнути з того потоку інформації, в якому ми перебуваємо. Коли ми не знаємо, ми хапаємося за різні джерела, за різну інформацію і, відповідно, не отримуємо якості, а отримуємо кількість. Ми, знову ж таки, відчуваємо себе перевантаженими і втомленими. Існує таке поняття, як інформаційний стрес і інформаційна перевтома. Тому це те явище, яке ми справді отримуємо в результаті тих наших неякісних пошуків. І той самий Ден Кеннеді пропонує задавати собі запитання. Тут є список з 11 запитань, вони залишаться у вас після вебінару. Я б хотіла просто, щоб ви дали відповіді, наприклад, вибірково на 2-3 запитання. Скажіть, будь ласка, давайте ми говоримо про те, відповіді на ці запитання ви отримали на минулому тижні. Скажіть, будь ласка, поставимо так само плюси або мінуси. Чи отримали ви, давайте друге питання, чи отримали ви хоча б якесь зовсім малесеньке незначне знання, незначну частинку інформації про ту галузь, в якій ви працюєте? Поставте плюс, хто отримав, поставте мінус, хто не отримав. Це такий міні-аналіз того, наскільки ви себе насичили інформацією. Дуже класно, багато плюсів. Скажіть, будь ласка, чи ви отримали минулого тижня інформацію про одного із лідерів вашої галузі? Чи ви прочитали, чи ви послухали ту людину, яка вже досягла певного успіху? Чи ви дізналися якусь стратегію поведінки цієї людини, яка для вас є значимою? І давайте ще одне запитання. Бачу, все дуже добре. Слава Богу, буде інформаційно якісно наповнені минулого тижня. І скажіть, будь ласка, дуже цікаве питання, мені особисто не сподобалося для себе, так? Про людину. Що ви дізналися про людину, подію або тему, які на даний момент обговорюються в новинах і викликають інтерес ваших клієнтів? Тобто, що ви дізналися про те, що цікаво вашим клієнтам?
або вашим покупцям, або вашим партнерам, тобто людям, з якими ви співпрацюєте. Чи ви дізналися щось про те, що необхідно вашим друзям, вашим клієнтам, вашим партнерам? Тут уже друзі трішки менше. Це для того, щоб якісно користуватися інформацією, можна видрукувати ці запитання і кожного в кінці робочого тижня згадувати їх і аналізувати якість свого інформації, якість тої інформації, яку ви споживаєте. Все дуже добре. І для того, щоб відфільтрувати і створити цю вибірковість інформацію, я з вами розповім про створення ментальних карт. Ментальні карти – це зображення в графічній формі тієї інформації, яка нам потрібна на певну тему і для певного розвитку. Зараз ми дуже в швидкому темпі з вами намалюємо на центральній частині вашого аркушу якийсь знак або символ тої цілі, над якою ви зараз працюєте. Тобто це буде щось, що для вас зараз важливо, і те, над чим ви працюєте для досягнення, для вашого розвитку. Ми назвемо це ментальною картою вашого розвитку, але розвитку з вашої цілі, розвитку вашої цілі. Поставте плюс, хто зобразив, створив це центральне зображення, поки ви його зображаєте, я вам буду коротенько розповідати, бо час у нас з вами обмежений. Коли ми створюємо ментальну карту, нам дуже важливо виділяти яскраво і кольорово цю центральну ціль і якомога цікавіше її відобразити, тобто виділити її чимось. Щоб це було яскраве зображення, щоб це була метафора, щоб це було щось таке смачненьке, що нам хочете досягати. Так, бачу більшість створили. І дуже цікавий факт про те, що ментальні карти були створені таким психологом, дослідником, соціологом Тоні Б'юзеном. І він розповідав про те, що ментальна карта допомагає нам роз'яснити нашу ситуацію в нашому мозку. І саме створення цієї карти відповідає будові нашого мозку і сприйняття інформації. Він говорить про те, що будова нейрона відповідає так само схоже на будову цієї карти, яку він створив. Тобто є ядро, і від нього йдуть ці нервові розгалуження. Відповідно, коли наш мозок сприймає цю карту ментальною зверху, яку ми створюємо, в нього дуже йде легше сприйняття через те, що це відповідає саме фізіології організму. І так само, коли ми говоримо про саме біохімічні імпульси, які ми отримуємо від інформації, вони так само мають таку форму дерева і форму розгалуження. Далі, в ментальній карті ми можемо використовувати наступні такі розгалуження, і Тоні Б'юзен рекомендує, щоб це були не прямі лінії, а от саме такі м'які лінії, які є гнучки. Це говорить нам про потребу гнучкості для досягнення своєї цілі. Тому що навіть підсвідомо, коли ми створюємо для себе цю карту, ми програмуємо себе на те, що можуть бути повороти, можуть бути ситуації, в яких ми маємо проявити свою гнучкість. А коли ми просто малюємо пряму лінію, вже наш мозок так само підсвідомо програмується на саме таку пряму лінію. Ми з вами будемо зараз створювати ту карту, яку я запланувала, але ви потім можете створити, внести туди деякі корективи. Ментальні карти використовуються в різних сферах. Це карта, яка допомагає графічно зрозуміти структуру своїх думок і графічно зобразити інформацію, яку ви зараз перероблюєте або яку ви потребуєте. Відповідно, ви можете створити нові ідеї. Ментальні карти так само створюються для проведення якісних презентацій і для покращення сприймання інформації. В інтернеті я знайшла ментальну карту Річарда Бренсона, відомого американського мільйонера. Тобто навіть такі люди, які володіють бізнесом, структурують для себе інформацію саме за допомогою такої деревовидної структури. Ми можемо побачити тут центральні поняття і від них йдуть різноманітні відгалуження. Тобто, зверху поглянувши на цю структуру, можна легше зрозуміти взаємозв'язок, які елементи є в структурі ваших знань, вашої інформації, які допомагають вам розвиватися і досягати вашої цілі, які є частинкою вашої цілі. Ми зараз створимо вашу особисту карту, ментальну карту, тобто ми усі створили вже цю центральну ціль.
Тепер на цієї цілі ми створюємо розгалуження в формі лінії. Це все може потім виділяти яскравими кольорами. І пишемо слово місця, тобто робиться так само одна фраза. Важливо в ментальній карті виділяти саме фрази. І від слова місця ми робимо розгалуження. Я вам хочу попередній слайд, ви будете бачити приблизно ці всі розгалуження, ми пишемо місця і пишемо розгалуження. Ділимо на 3 категорії ці місця. Місця, де ви довгий час працювали, жили, вчилися. Місця сили, тобто це місця, в яких вам дуже швидко приходить натхнення і приходить радість, і це настрій, в якому ви створюєте, творите і можете покращувати, можете створювати нові продукти. Тобто місця сили там, де ви відчуваєте себе дуже добре і натхненно. І місця важливі для вас події. Хто написав ці місця, хто вже готовий з відповіді, будь ласка, проплюсуйте їх, щоб я бачила. Ані. Пам'ятаємо свої структури, ось я готова з місцями. Ми з вами зупинимося на цьому пункті з місцями, я вам покажу, як далі з ними працювати. В результаті ви отримуєте вашою електронкою, і тут виділено ще деякі пункти, такі як люди, артефакти і події. Ви зможете самостійно опрацювати. Скажіть, будь ласка, ви всі поставили. Наступне питання, яке ви ставите собі, коли ви можете вже найближчим часом потрапити в те місце, яке вас спонукає на дію. Що ви можете зробити вже сьогодні, завтра, які ресурси дають вам ці місця, для того, щоб ви вже завтра змогли зробити якусь дію, яка наблизить вас до вашої цілі. Будь ласка, поставте відповідь на ці запитання. Яким чином ці місця пов'язані з вашим ресурсом для досягнення цілі? Що дають вам ці місця? Яку дію дають місця? Яку емоцію дають вам місця для того, щоб ви досягнули своєї цілі? Або до чого стимулюють саме місця з вашого пункту для того, щоб ви зробили щось, що зовсім малесеньке, зовсім маленький крок для наближення вас саме до вашої цілі і до дій, які будуть пов'язані з вашою цілею. Таким чином місця впливають на ваші дії. Ви готові, будь ласка, поділіться вашими думками. Які ресурси ви отримуєте саме з пункту місця? Напишіть, будь ласка, які ресурси дають вам місця сили, місця важливих для вас подій, і яким чином, які дії ви можете зробити після завершення цього вебінару, щоб отримати звідти щось для досягнення своєї цілі. Які ресурси, які знання ви отримуєте в цих місцях? Які у вас плани відвідати ці місця? Чи ви вже були недавно в них? Як давно, як часто ви їх відвідуєте? Що для вас ці місця, де ви отримуєте заряд енергії для досягнення вашої цілі? Так, Сергій отримує в цих місцях саме розвиток позитивних емоцій, концентрацію. Так. Добре, хто ще отримує в цих місцях, які важливі для вас, там де ви вчилися, місця сили, місця важливих подій, хто що отримав, поділіться, будь ласка. І відповідно ми таким чином виходимо на той ресурс, який вам необхідний для досягнення вашої цілі. Тобто, коли ми говоримо про інформаційний потік і про інформацію, то місця це саме те джерело інформації, яке ви отримуєте для себе і для свого розвитку. Тобто
той ресурс позитивних емоцій, відчуття цінності. Мгм. Тобто оці емоції і ресурси, тобто стан емоційний, який вам потрібний для досягнення вашої цілі. І коли ми говоримо про інформацію і про інформаційний потік, ви можете себе оточувати і відвідувати саме ті місця, які вам приносять силу і дають ці відчуття емоцій, концентрації, зосередженості, відчуттів цінності. Так само презентація буде у вас вислана. Я коротенько розкажу про артефакти, тобто це ще один пункт цієї ментальної карти. Артефакти це саме різні фізичні або ментальні конструкції, які сприяють вашому перебуванню в конструктивному стані. Тобто до цих артефактів ми відносимо твори мистецтва, тобто є якісь фільми, книги, музика, які вас підтримують і стимулюють вас до позитивного стану і до мотивації. Можливо, ваша творчість, те, що ви вже зробили, або те, чим ви любите займатися, і те, що результат вашої творчої праці, який вас оточує і який допомагає вам жити і бути наповненим. Сюди можемо віднести так само і одяг, тобто це речі, які дають вам позитивну енергію і несуть вас позитивну інформацію. Досить часто ми говоримо про те, що ми спалюємо одяг, а не викидаємо його, тому що одяг це так само та інформація про людину, яку вона несе у світ. І так само, можливо, у вас є інші пам'ятні речі, якісь ваші результати ваших подорожей, ваші подарунки, тобто речі, які вас стимулюють. Ці артефакти, я б назвала таким словом, як мотиватори. Тобто це от саме такі фізичні речі, які є в вашому інформаційному оточенні, які несуть вам певну інформацію, і які допомагають вам бути в гарному настрої. Дуже важливо створювати для себе таку частинку кімнати, де є саме ці мотиватори. Коли на них глянеш, робиться легше і відповідно в мозку поступає та корисна інформація, ті корисні емоції, знання, спогади, які навпаки викликають радість і допомагають наближатися до своєї цілі, дарують силу, а не забирають її. Важливим пунктом вашої ментальної карти є люди. Виберіть для себе люди мрії, тобто це люди, на яких ви орієнтуєтеся, які вам допомагають розвиватися, допомагають вам досягати вашої цілі. Можливо, це люди, на яких ви орієнтуєтеся. Важливою частиною саме пункту люди є сім'я, родина і друзі, можливо, є однокласники, однокурсники. Коли ви створите свою карту, подумайте, яким чином ці люди або люди вашої мрії могли б реагувати в ситуації вашій, в якій ви знаходитеся. Що б вони робили для досягнення цілі? Як би вони поглянули на цю точку зору, яку маєте ви? Що б вони вам підказали? Так само, подумайте, яку енергію вам дають артефакти ваші, тобто ці маленькі дрібнички, які вас мотивують. Важливо оточитися над цими інформаційними дрібничками, які так само створюють навколо вас це мотивуючі інформаційні поле. Події – це факти з вашого життя, реальні факти, реально важливі факти, які ви прожили, і в результаті яких ви отримали позитивний досвід, або не дуже позитивний досвід, але знайдіть в них той ресурс, який ви можете черпати для своєї цілі. Тобто ви зробили вже щось, ви вже щось досягнули, ви проявили якусь свою рису, яким чином ця риса, яка вже у вас проявлена, якою ви скористалися, може бути корисною для досягнення вашої цілі. Коли ви створюєте цю ментальну карту і поглянете на неї просто зверху, у вас 100% будуть нові ідеї для досягнення ваших цілей. І відповідно, відфільтровуючи цю інформацію, яка вам потрібна для цілі, на папері, то ви це занотовуєте і створюєте в собі для себе візуальний образ. Коли ви це зробили, тоді вже автоматично ви можете відфільтровувати цю інформацію саме в вашому образі інформації, яку ви отримали. Презентацію Таня запише вам, презентацію буде запису. Для того, щоб ваша карта була вам цікавою і вас стимулювала для розвитку, треба якомога більше використовувати таких кольорових знаків, намагатися робити цю карту на форматі листа А4, а дуже часто її роблять навіть на форматі А3. Дуже важливо в результаті створення карти звернути увагу на її форму, наскільки елементи карти є між собою пов'язані або не пов'язані, наскільки структура карти є з'єднаною чи вона є частковою. Це допоможе вам проаналізувати саме стан вашої ідеї і стан вашої інформації на шляху досягнення до вашої цілі. Якщо інформація між собою
пов'язана, і гілочки цього дерева є між собою такими плавними і з'єднаними. Відповідно, ми знаємо, що вже от в голові є відкоркована інформація, яка розложена по полицях і якою можна скористуватися в той момент, коли потрібно. Навпаки, коли інформація розсортована і частинки ментальної карти не співпадають, це свідчить про те, що у вас поки що хаос, і ви перебуваєте на етапі фільтрування інформації і на етапі сортування інформації. Відповідно, посортувавши інформацію на папері, ви можете відфільтрувати цю інформацію і посортувати цю інформацію саме для вашої уяви і для використання її з метою досягнення вашої цілі. На даному етапі будемо переходити на завершення. Я всім дуже дякую за увагу. Хочу сказати, що якщо будуть додаткові запитання, то прошу вас звертатися в сторінку ВКонтакті, будуть додаватися. Є група корпорації щастя, є моя сторінка. І так само всім учасникам, які сьогодні були присутні на вебінарі, хочу зробити маленький подарунок у вигляді знижки на ресурсну лялькотерапію онлайн. Інформація про цей онлайн-курс так само є у мене на сторінці. Буду дуже рада відповісти далі на ваші запитання, побажання і допомогти і бути вам інформаційно корисними. Бажаю всім інформаційно корисних днів і наповнюйте себе лише позитивною інформацією. Дякую всім за увагу.